На аукціони, які історичні будівлі опинилися під загрозою продажу. Збитки Офісу президента. Чому Верховна Рада зможе зібратися на позачергове засідання? Кадрові зміни, яку посаду займатиме Микола Тищенко. Та реформа освіти. Чим замінять ДПА? Ну і на початку нашої чергової години оперативний штаб долучається до ефіру «Одеса Лайв», і Світлана Довжук має свої повідомлення. Світлана. Так, колеги, знову ж таки буде зараз йти мова про комунальне недбальство. Звернулися до нас люди, а також залишили заявку на сайті єдиного центру звернення громадян. Як на Іцхака Рабіна, 17 комунальні служби розкопали вулицю, точніше пішохідну дорожку, і так полишили. Хоча там нещодавно відновили покриття плиткове, там нова, вона була свіжа. А от як вони пишуть, що представники «Інфокс» водоканалу вирішили зробити додатковий колодязь на каналізаційному колекторі, вони все розрили і потім, коли закопали, трохи ось так плитку поклали, жодних швів там не зробили, і вона хитається під ногами, кажуть, що і все полишили. І коли люди до них підходили і попросили, щоб, можливо, в ближайші терміни змогли виправити ось ці ремонтні роботи і привести до ладу те, що було дійсно зроблено в свіжому такому вигляді охайному, вони сказали, що сказали, що поки що не можуть цього зробити. Звичайно, ми одразу зателефонували до «Інфокс» водоканалу, щоб звернути увагу на те, як проводяться ремонтні роботи, і що після себе потрібно трохи прибирати. Нам сказали, що все будуть з'ясовувати. І одразу, коли всі подробиці про це дізнаються, нам зателефонують і скажуть, чи зможе туди виїхати аварійна бригада та все ж таки прибрати ось такі наслідки своєї роботи. І ми бачимо на фотографіях, що дійсно там навіть утворився невеличкий провал. І коли люди можуть йти, вона може похитнутися під ногами і навіть можна впасти. Тому ось такі маленькі комунальні проблеми, з яких дійсно потім утворюється і загальне враження про нашу роботу комунальної служби. Тому, звичайно, таких проблем в нашому місті дуже багато. І якщо ви стали свідком подібних ремонтних робіт, які, на вашу думку, зроблені з трохи з неохайністю, це фільмуйте, фотографуйте, нам надсилайте у Viber, Facebook, Telegram. Це безкоштовно за номером 096-305-2048 або просто зателефонуйте нам і розкажіть про свою проблему, з якою ви зіткнулися, за номером 0800-305-048. Оперативний штаб «Одеса Лайф». Ну і до 70% українців тим часом, які перехворіли на коронавірус, потребують реабілітації терміном від 3 до 6 місяців. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він зазначив, причиною став мутований британський штам коронавірусу, а також зневажливе ставлення до карантинних обмежень. Нагадаємо, Одеський регіон вже знаходиться в червоній епідемічній зоні. Згідно з рішенням Одеської міської комісії з надзвичайних ситуацій, в місті дозволено працювати закладом громадського харчування лише за доставкою та на винос. Також можуть працювати продовольчі магазини, АЗС, СТО, аптеки, перукарні та салони краси тільки за умови попереднього запису та фінансові установи. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 1236 та відповідно до протоколу Державної комісії ТБНС, з 23 березня на території міста встановлюється червоний рівень епідемічної небезпеки. В червоній зоні дозволено працювати продовольчим магазинам, АЗС та СТО, аптекам, ветеринарним закладам, салонам краси та перукарням за попереднім записом, фінансовим установам та закладам громадського харчування, які працюють на винос або за адресною доставкою. Також хочу нагадати одеситам, що у червоному рівні є обов'язковим носіння масок у громадських місцях та будівлях. Зміни через карантин чекають і на систему роботи транспорту. Загалом дозволили здійснювати перевезення пасажирів у маршрутних автобусах і трамваях, також тролейбусах. При цьому в кількості не більшій, аніж місця для сидіння. Ну і перевезення пасажирів здійснюватиметься лише за умови дотримання маскового режиму. Його контролюватимуть водії, кондуктори та співробітники
посадкових команд, і що на вузлових станціях регулюватимуть процес посадки та висадки. Ну і також на магістральних напрямках буде збільшено кількість рухомого складу у години пік. У зв'язку з погіршенням ситуації з COVID-19, Одеса з 23 березня опинилася в червоної зоні. У зв'язку з цим будуть діяти деякі обмеження руху громадського транспорту. З 23 березня рух громадського транспорту обмежен кількістю місць для сидіння. Також обов'язковим є масочний режим. Нагадую, що відповідальність за порушення масочного режиму несе особа, яка його порушує. Ну і ситуацію з громадським транспортом зараз перевіряє наш журналіст Юлія Виноградова. Адже маршрутки і трамваї повинні працювати лише з заповненням сидячих місць, причому половини. І отже, Юлія має змогу це перевірити, зокрема, ну і за масками також прослідкувати. Юлія, тобі слово. Вітаю, колеги, зараз ми знаходимося біля Переспільського мосту, і поки чекали ефіру, дійсно величезна черга організовується, коли під'їжджає трамвай, то вона зменшується. Однак, як бачимо, позаду мене все ж таки люди є, і поки чекають саме приїзду свого транспорту, вони займаються чимось корисним, або, знаєте, знімають тік-токи, зараз прошу показати. Нам вдалося також зафільмувати, власне, такий от експеримент, коли чекали, як бачимо, зараз немає трамваю, коли чекають люди трамваю, то вони навіть тік-токи знімають. Хоча ось, власне, деякі намагалися прорватися і без черги, власне, до трамваю. Давайте зараз поспілкуємося, запитаємо. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній день? Скажіть, чи багато людей намагалися зайти до трамваю без черги? Я нічого не говорю. Ви не хочете коментувати? Ну, добре, зараз давайте поспілкуємося. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як довго ви стоїте в черзі? Да недовго. Ну, вранці яка була ситуація? Я нормально все. Нормально, так? Да. А допускають тільки трамвай по сидячим місцям, тобто тільки сидячих людей, так допускають? Да. А скажіть, будь ласка, що ви думаєте з того приводу, що зараз взагалі в червоних зонах люди мають ходити в масках, навіть в парках, скверах, по вулицях? Давайте власть поміняємо. Добре, дякую вам. Тож бачимо, колеги, що люди чекають чергу, власне, на трамвай, запускають по черзі. Давайте запитаємо ще. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що зараз тільки сидячих людей запускають до трамваю і все? Положительно. Тобто, чим менше людей, тим краще. Ну, а що робити? Другого виходу немає. А вранці, коли ви їхали, можливо, на роботу чи до міста, також стояли в чергах? Звичайно, звичайно. Їздила на круг, щоб сісти, так як і зараз. Приїхала на круг, щоб сісти. Скажіть, будь ласка, а от маршрутці помічали ви також тільки по сидячим? Я маршрутками не їжджу, я тільки їжджу трамваєм і все. Добре, дякую. Отож, бачимо, зараз проїхав знов-таки трамвай, люди виходять і ось по черзі будуть заходити. Тобто, так зміниться ситуація, тобто по сидячим містам саме людей запускають. Наразі така ситуація, така довгелезна така черга втримується. Хоча тільки на годинку ось майже 6-та година, і це тільки кінець робочого дня, і що очікувати. Давайте зараз ще поспілкуємося з людьми. Доброго дня, ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, як довго чекаєте? Півчаса. Півгодини, так? А скажіть, будь ласка, зайти так не можна? Ну, тобто не сісти, а стояти в вагоні? Ні. Ага. А от вранці ви їхали, також стояли в довгі? Ні. Так. На Лузановці стояла довго. А ну зараз... А викинули з этого і говорите, йдіть в очередь. Це що, нормально взагалі? Як це? А ви були в трамваї чи як? Я була в трамваї, сіла спеціально на церковне, тому що в мене нога больна, після операції. Потім вона говорить, пішла вон отсюди, говорить, висадила мене з трамваю, говорить, ідіть в очередь займайте. А я так от після операції, як дві тижні пройшло взагалі. Я спеціально сіла там, щоб сісти здесь, щоб поїхати сісти в трамваї. І таке общення, вона говорить, пішла вон, іменно, пішла вон. Это вот в трамвае. Вот так вот общаются с людьми, чтобы вы знали, что это действительно, что это существует. Как это надеваться над людьми вообще? Тож бачимо, колеги, складається різна ситуація. Люди, які намагаються просто, щоб не сісти в трамвай, не чекати такої величезної черги, як цій пані, власне, прооперована нога, вона намагалася не стояти в черзі. Однак бачите, що кондуктори все ж таки її повертають, і вона зараз іде в кінець черги, і десь хвилин 30 ще буде стояти і очікувати, поки доїхати додому. Ось наразі така складається ситуація, тобто карантин, намагаються притримуватися все ж таки карантинних обмежень, тільки сидячих до
пропускають, однак люди страждають, вимушені чекати. І це тільки перший день, і, власне кажучи, тільки початок вечора. І що буде очікуватись через півгодини, час покаже, а поки що я передаю вам слово. Дякуємо, Юлю, тобі за інспекцію. Ще ж очікуємо на твої чергові включення і слідкуємо за тим, як в місті, в нашому міському транспорті, зокрема, дотримуються правил червоної епідеміологічної зони. Ну, а тим часом в Одеській області не вистачає медичного персоналу, аби обслуговувати пацієнтів із ковідом, особливо лікарів-реаніматологів для дорослих. Проблема ускладнюється плинністю кадрів і тим, що медики теж хворіють. Зокрема, у лікарні номер 8 вірус виявили у 18 медиків, через що затрималося відкриття коронавірусного відділення. Нещодавно паніка здійнялася і через нестачу ліжок та кисню для хворих. Однак, як запевняють медики, нині проблема ця вирішується. Працює Міхновська, працює Ядова. Буквально ще на неділі в нас 100 ліжок з киснем запуститься ще додатково на Ядова. Ввели шпиталь ветеранів. Да? Ви бачите, що він розрахований вже на 90. Зараз стоїть питання, губернатор дав завдання закупити ще 600 концентраторів для Одеської області повністю. На цій неділі буде введено ще дві лікарні, будуть як опорні першої хвилі. Це Лиманська центральна районна і Великомихайлівська. Лікарні дійсно забезпечені всім обладнанням. Ми надамо їм кисневі концентратори, засоби індивідуального захисту. Ну, до того моменту, поки вони заключать ковідний пакет, щоб було фінансування. І в подальшому Одеський регіон має за ці два тижні розгорнути до 540 ліжок. Додатково будуть включені ще лікарні районів в першу хвилю. Та на тих базах, що ми маємо, будемо ще розгортувати ліжки. А от народний депутат від партії «Слуга народу» Дмитро Гурін виступив із погрозою на адресу тих медиків, які відмовляються від вакцинації індійським препаратом «Ковішилд». Про це нардеп написав у своєму фейсбуці. Він також запропонував звільнити 80% лікарів у Київському інституту пульмонології, які відмовляються вакцинуватися, а їхню зарплату віддати тим 20%, які залишилися. Тим часом, з початку минулого року понад 66 тисяч українських лікарів і медичних працівників виїхали з України. І частина з цих виїхавших знайшла роботу саме в Польщі. Ну і про це йдеться у щорічному звіті Центру Разумкова. І при цьому, за даними МОЗу, станом на 1 січня в Україні не вистачає 33 тисяч лікарів і понад 35 тисяч фахівців середнього медперсоналу. У той же час в Україні тривають масові звільнення медичних працівників. Пов'язані вони із ліквідацією медустанов. І окрім того, з квітня минулого року в Україні звільнилися понад 5 тисяч лікарів спеціалізованих галузей. При цьому нових стало трохи більше тисячі. А от у польському агентстві з працевлаштування подали заявки близько 2 тисяч лікарів і 3 тисячі медсестер з України. Для залучення цих фахівців Сенат Польщі прийняв ковідний акт, яким скасував обов'язкове підтвердження дипломів українських та білоруських спеціалістів. Цією ж поправкою медикам, які лікують хворих на коронавірус, вдвічі підвищили зарплати. Разом з надбавками зарплата становить 12-15 тисяч злотих, що близько 100 тисячам гривень. І найближчим часом додаткові місця для хворих на коронавірус з'являться в лікарнях номер 10 і номер 1. Окрім того, нові ліжкомісця планують відкривати і в самій Одеській області. Мною було дано розпорядження, додатково виділено сьогодні 60 ліжок в обласній лікарні, які підведені до кисню. Міністерство дало добро на відкриття 90 ліжок в шпиталі інвалідів Другої світової війни. Якщо далі буде така тенденція, нам прийдеться додатково відкривати ліжка Великомихайлівки, Лиманському і Тарутино. 100 метрів падали. А от у 20-й поліклініці на вулиці Левітана, 62, люди стоять у черзі, щоб дістатися свого сімейного лікаря та здати безкоштовний ПЛР-тест. Про це повідомляє телеграм-канал «Чеснок». За інформацією каналу, є ще один коридор, де у черзі стоять люди з підозрою на коронавірус. Ну, а тим часом в Україні складається загрозлива ситуація із ковідом. Про переповненість лікарень неодноразово говорили вже і на південно-східній Україні, де ситуація раніше була кращою, ніж на Заході. Ну і в цілому за тиждень число червоних регіонів збільшилося вдвічі.
У центрі на південному сході України вже переповнені лікарні. Зокрема, за тиждень гіршою ситуація стала на лівобережній Україні. Найбільш різкий перехід стався в Одеській області, яка за кілька днів опинилася у червоній зоні. Блогер Євген Істрєвін перерахував показник госпіталізації на мільйон населення і порівняв, як з цим йде справа в Україні і Європі. І отже, за його даними, в українських лікарнях на даний момент знаходиться 834 особи на мільйон, що виводить нас до першої трійки східноєвропейських країн. А от за весь час пандемії від ускладнень коронавірусу померли понад 30 тисяч українців. Про це свідчить дані статистики, яку оприлюднила система моніторингу розповсюдження епідемії COVID-19. Згідно з даними, найбільше летальних випадків зафіксували в столиці. Там померло більше 3 тисяч осіб. Також високий рівень смертності від ковіду у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. А от найменшу кількість смертей зафіксували у Кіровоградській, Луганській та Херсонській областях. У цих регіонах померлих від ковіду наразі менше 700. Ну і до слова, в Україні пік захворюваності на ковід може сягнути вже через місяць. Це може статися. І у цьому випадку вводити більш жорсткий карантин в країні потрібно вже просто зараз, перед початком більш активного поширення інфекції. Про це заявив голова комісії з біобезпеки та біологічного захисту при РНБО Сергій Комісаренко. Він вважає, рішення про введення локдауну є своєчасним і раціональним, і, за його словами, нові штами ковіду стрімко поширюються, на відміну від класичного варіанту, що був раніше. Сергій Красовський зазначає, що зараз в країні склалася ситуація, яка практично у всіх областях рано чи пізно буде збільшуватися кількість інфікованих, і тоді може виникнути велике навантаження на систему охорони здоров'я нашої країни. І тепер громадяни зобов'язані носити маски не лише в приміщеннях, але й на вулиці. Так Кабмін посилив правила перебування громадян на територіях загального користування в регіонах червоної зони. Згідно з постановою уряду, забороняється перебування на територіях загального користування без одягнених засобів індивідуального захисту, в тому числі респіраторів або захисних масок, які закривають ніс та рот. Ну а у нас триває голосування. Нагадаємо, сьогодні ми у вас запитуємо, чи підтримуєте ви обов'язкове носіння масок на вулицях? Так, треба вберегти людей від епідемії коронавірусу. 0800-305-046. Ні, це ніяк не допоможе у боротьбі із хворобою. 0800-305-047. І краще б зобов'язали маски вдома не знімати. 0800-305-049. І зараз повертаються величезні черги на міський транспорт, як ми можемо бачити і спостерігати. Ось, наприклад, черга біля зупинки трамваю на вулиці Марсельській розтягнулася на декілька десятків метрів. І крім того, в мережі з'явилися світлини, на яких водії беруть пасажирів не лише на сидячі місця. І отже, як транспортна система міста реагує на нові виклики, про це нам розповість працівник служби таксі Даніїл Кумко. Пане Даніло, вітаємо вас. Здравствуйте, слушаю вас. Тож, ми зараз спостерігаємо, що дійсно знову величезні черги, як до карантину, до червоної зони, так і зараз. Ви вже відчуваєте, що деяка частина одеситів все ж таки з наступом червоної зони, локдауну, вона відмовляється від маршруток і пересаджується на таксі. Ви побачили більшу кількість клієнтів? Да, как сказать, в принципе, да, относительно. Не то, чтобы сказать, что прям огромный большой такой спрос, но частично есть. Может, вопрос времени. А ви спостерігали, як за ці останні декілька днів, можливо, змінилися ціни на таксі? Чи зросли вони з тим, як ми з жовтої переходили до помаранчевої і потім вже в кінці кінців до червоної зони? Щоб существенно, то ні. Тобто поки що лише на годину пік є якісь зміни в цінах? Ну, конечно, конечно. В часы пик всегда как бы есть большие скачки, а в остальное время, в принципе, все в штатном режиме. Ну и локдаун наш триватиме щонайменше 3 тижні, про це заявив губернатор Одеської області пан Гриневецький. І при цьому, по аналогії з минулим локдауном, як, чого ви очікуєте? Чи збільшення кількості, власне, пасажирів, своїх клієнтів, чи навпаки зменшення? Адже попри те, що є проблеми із наповненістю транспортом, там є обмеження зараз,
Є інша сторона, інший бік, адже люди зараз сидітимуть вдома, оскільки багато позакривалося закладів, і сфера обслуговування зараз просто вся виходить в онлайн. І яким чином люди ж не їздитимуть на роботу? Тобто, по аналогії з минулим локдауном, ви очікуєте збільшення кількості своїх пасажирів чи зменшення? Чесно, мені абсолютно не принципіально. Як буде, так буде. Ну, а минулого разу як було? Збільшилася кількість чи зменшилась? Не пам'ятаєте? Да, в часи пік, скорее всего, да, был, конечно, больший наплыв. То, что касается более вечернего трафика, конечно, спокойнее, потому что и рестораны раньше закрываются, и люди успевают даже где-то на общественный транспорт. Да и в целом спрос как бы на грузопассажирские перевозки вот в частном формате либо в такси, то он уменьшается. Та ні, зараз ресторани не будуть закриватися раніше, вони просто закриються. Тобто люди по ресторанах не ходитимуть, і це лише якісь магазини продуктові, і це обмеження триватиме 3 тижні. Стосовно дотримання карантинних норм, власне, серед ваших клієнтів, адже сьогодні нам ми чули повідомлення від представника департаменту транспорту Одеської міської ради, який сказав, що відповідальність за те, що людина без маски, несе сама людина, яка без маски. Тобто ні водій маршрутки, який не попередив, не поставив вимоги без маски не заходити, ні водій трамваю жодної відповідальності не несе. Не несете, мабуть, і ви цю відповідальність, хоча ви не підлягаєте підпорядкуванню департаменту транспорту Одеської міської ради. Ви контролюєте наявність захисних засобів ваших автівців, своїх клієнтів, чи ні? Ну, конечно, это моя личная ответственность, потому что это внутри меня, то, что, ну, то есть то, что касается меня. Но и тоже вы понимаете такой момент, человека заставить невозможно. Я не имею таких ни полномочий, ни власти. В моем случае, если мы с ним просто не найдем компромисс, то разойдемся по-мирному. Ну, а как иначе? А бували такі випадки, коли дійсно людина відмовлялася і одягати маску, і ви відмовляли, і її їхали? Да. Бували, да. А пане Даніле, ще хотіла спитати. Я спостерігала, що в деяких таксі є така захисна плівка між водієм та пасажирами. Розкажіть, ви, напевно, ось ці перевозки здійснюєте на своєму власному транспорті. Чи є така плівка у вас? Чи це ініціатива водіїв? Це все ж таки ініціатива керівників? В моем личном частном автомобиле такой нет. То, что касается автомобилей, которые катаются просто по городу от крупных компаний, да, такие пленочки есть. Но если как бы есть хоть какая-то доля понимания там в медицинской либо сфере, либо в биологии, ну скажите, как она сильно может помочь? Вряд ли. Маска может получше помочь. Но если человек, допустим, чихнет, либо кашлянет, либо там, ну простите, как-либо будут выделяться воздушно-капельным путем передаваться вирус, то пленка вряд ли вам сильно поможет. Если человек там хотя бы рот прикроет кулаком или ладонью, или локтем, то да, это будет смысл. А от пленки, ну, сильно большого толка не будет. Да потому, ну, вот уже приведу вам живой пример. Один человек сел с маской, другой без. Человек, который был без маски, он покашлял. Допустим, все осталось на этой пленке. А следующий человек сядет, и он будет этим дышать. Поэтому индивидуальные средства защиты, конечно же, намного эффективнее. Що ж, дякуємо вам за те, що долучилися до нас і відверто відповіли на запитання. Даніїл Комков, працівник служби таксі, був з нами на зв'язку. І говорили ми про дотримання особистих правил карантинної безпеки у транспорті. Йдемо далі. І нові обмеження в транспорті впроваджують також в Миколаєві. Зокрема, там вводять спеціальні перепустки для проїзду в громадському транспорті. Про це повідомив мер міста Олександр Сенкевич. Він заявив, що міським підприємствам, установам і організаціям необхідно оновити електронні перепустки своїм працівникам. На сайті міськради для цього з'явилася спеціальна система. І також мер підкреслив, що минулоріч перепустки вже не дійсні. Нагадаємо, впродовж вихідних та вчора на черговий мітинг зібралися підприємці як в Одеській області, так і в столиці. Це трапилось, зокрема, у Києві. Протестуючі представляли рух «Сейф-ФОП» і перекрили вони там рух вулицею Грушевського з обох напрямків. І за час мітингу встигли підприємці побувати під будівлею Офісу президента, а фінальною точкою акції став Кабінет міністрів. Підприємці протестували проти введення карантинних обмежень безпосередньо. Еще от тех локдаунов не очухались микропредприемцы, малый бизнес. И сейчас опять загоняют людей по домам, не выплачивая ни компенсации, а заставляя нас платить налоги, аренды и все обязательные платежи.
ми вимагаємо від влади ні вибірковому карантину. Потрібно в карантин, давайте всією країною закупимо продукти і 2 тижні разом з гіпермаркетами, разом з держслужбовцями сядемо і витримаємо, щоб перервати всі оці цепочки, які вважають наші чиновники, що створюються в нашій державі. А от досить відповідально до карантинних обмежень поставилася мережа спортклубів «Спортлайф». Від сьогодні заклади мережі в Києві та в Одесі закриваються. Оголошення про це з'явилося на сайті мережі. Її розіслали всім смски, всім користувачам, це точно. І про відновлення роботи мережа пообіцяла повідомити додатково. Також «Спортлайф» там додали, що відділи по роботі з клієнтами в усіх клубах. Вони працюють в звичайному режимі. Ну і до слова, незадовго до цього в мережі з'явилися повідомлення, що, незважаючи на карантин, клуби працюватимуть в звичайному режимі, окрім басейнів. Тож, друзі, така ситуація, і я від себе можу сказати, що ми кожного дня спостерігаємо, як на мітинги вийшли і ресторатори, і ФОПи, і представники різних кінотеатрів і театрів, а ось щось нечутно спортзалі. Так, мені здається, що всі інші сфери, вони вже взвили, і не перший раз після першого карантину, після карантину вихідного дня. Можливо, це питання з того, що все ж таки спортивні зали більшою часткою живуть на ці річні абонементи, які вони продають, і коли карантин закінчується, вони досить так масовану атаку з продажу проводять. Ну що, поспілкуємося і теж з цього приводу. Ну а зараз нагадую, що триває наше голосування. Сьогодні, друзі, ми у вас запитуємо, чи підтримуєте ви обов'язкове носіння масок на вулицях? Якщо так, тому що треба берегти людей від епідемії коронавірусу, телефонуйте 0800 305 046. Ні, це ніяк не допоможе у боротьбі з хворобою. 0800 305 047. І третій варіант: краще б зобов'язали маски вдома не знімати. 0800 305 049. Ну і більше про карантинні обмеження в спортивних закладах нам розповість спортсмен, тренер та громадський діяч Сергій Проценко. Пане Сергію, вітаємо. Здравствуйте. Вітаємо. Так, тож я зараз трохи вже анонсувала питання стосовно того, що представники ресторанного бізнесу, кіно вже виходили декілька разів поспіль на мітинги, а от представники спортклубів, басейнів, тренери мовчать. Тож і розкажіть вашу думку стосовно введення вже чергового карантину і закриття закладів. Ну, во-первых, я хотел бы потратить сейчас 30 секунд на важную информацию. У меня в руках вода, вот видите, да? Большинство врачей склоняются к тому, что коронавирусная инфекция сгущает кровь. Из-за этого даже люди, которые, например, легко переболели коронавирусной инфекцией, достаточно тяжело на протяжении 2-3 месяцев возвращаются к нормальному ритму жизни. И я вам как спортсмен могу это подтвердить, потому что тоже переболев перед Новым годом коронавирусом, я, наверное, только через месяца 3 смог вернуться к нормальным тренировкам. Многие люди, которые занимаются спортом, ведут здоровый образ жизни, точно так же имеют проблемы. И вот вода – это самый простой разжижатель крови. Пожалуйста, пейте по 2 литра воды в день и минимизируйте как минимум в 2 раза последствия вируса на ваш организм. Это первая просьба. Теперь вернемся к вашему вопросу. Ну, во-первых, спортсменам чуть-чуть проще, особенно тренерам. Я являюсь тренером. Нам проще, потому что у нас есть улица. Мы можем забрать клиентов на улицу, тренироваться там, на открытом воздухе. И, более того, не нарушать никакого ни карантина и давать возможность нашим одесситам укреплять свой иммунитет. Поэтому, наверное, вы не видите масштабных стачек от тренеров. Но спортивные клубы, конечно же, очень сильно страдают от этого. И, ну, что тут можно сказать? Давайте скажем честно. Коронавирусная инфекция существует. Это уже все, наверное, должны признать. Это первое. Второе. Мы должны соблюдать правила, регламентированные нам и спущенные нам сверху. Вот. Ну, то, что нет поддержки бизнесу, да, есть такое. Но так, наверное, во всех у нас аспектах. Я не знаю, что вам на это ответить. Я за то, чтобы действительно карантин, наверное, должен быть, потому что больницы переполнены. Я ежедневно читаю страничку Кати Нажевниковой. Она у нас на передовой борьбы с коронавирусной инфекцией. К сожалению, не наш врач главный одесский, а Катя Нажевникова на передовой. И по ее сводкам больницы действительно переполнены, постоянно не хватает кислородных концентраторов. Я готов
недозаработать денег и дать возможность людям болеть легче и не распространять эту инфекцию. А от коли були обмеження помаранчевої зони, там була вимога, що в спортзалах можуть займатися люди, де є змога забезпечити наявність на одного на 20 квадратних метрах однієї людини. Зокрема, мережа «Спортлайф», про яку ми вже згадували сьогодні в ефірі, яка закрила свої клуби, мала таку змогу, принаймні, в епіцентр Таєрівський, там величезна зала, величезні площі, і там на замови помаранчевої зони все це дотримувалось. Але якщо от, для чого це було зроблено? Щоб близько люди не підходили один до одного і не передавалася інфекція, якщо раптом в когось вона там є. Ну, як вона не передається за таких умов, то навіщо за червоної зони повністю закривати зали? 20 метрів так і далі тримаємо, займаємося, оздоровлюємось. В чому був сенс цього закриття, на ваш погляд? Чи дійсно в спортзалі під час активних тренувань і активного дихання все-таки летить і далі, ніж на 20 метрів повітряно-крапельності частинки? Я думаю, що, конечно же, спортивные залы не являются основным источником распространения инфекции, как минимум, потому что человек, плохо себя чувствующий, он не пойдет заниматься. Да. Но вы не забывайте все-таки, что есть люди, которые не знают о том, что они больны и находятся на каких-то первых стадиях. Поэтому, конечно же, соблюдать дистанцию социальную нужно. И я сейчас рекомендую всем одесситам, пожалуйста, не унывать, не прекращать заниматься спортом, даже если тренажерные залы временно закрылись. Пожалуйста, выходите на улицу. У нас прекрасная трасса здоровья, у нас прекрасные парки, в которых можно заниматься спортом. Я надеюсь, там все-таки туалеты приведут в порядок, и у нас в каждом парке будет туалет. Тогда это фактически будет полноценный тренажерный зал, где можно заниматься спортом. И, пожалуйста, не унывайте. Сейчас огромное количество, не хочу нагнетать, но огромное количество суицидов вообще по стране и по миру. Да, из-за того, что люди постоянно говорят, и что плохо. Ничего страшного. Это мы, человечество пережило чуму. Заболевание гораздо более страшное, когда там пол Европы вымерло. Я думаю, что мы с коронавирусной инфекцией тоже справимся. Держите всегда оптимизм, потому что от вашего внутреннего состояния, от вашего настроения напрямую зависит ваше здоровье. А мы, тренеры, постараемся дать вам онлайн-тренировки. Заходите к любому тренеру на страничку. Это, кстати, вот тот период карантин, когда каждый тренер пытается аудиторию как-то поддержать. Мы будем выкладывать тренировки, еще чего-то. Более того, вот я своих ребят, которых я тренирую регулярно, я их сейчас на выходных повезу на Куяльник. То есть вот мы будем делать такую прогулку вокруг Куяльницкого лимана. Там соленый воздух, это полезно. Мы не будем ютиться. То есть вот занимайтесь спортом так, как вы можете. Простая ходьба даже, поверьте мне, простая ходьба в течение часа ежедневно даст вам прекрасную физическую форму и прекрасное самочувствие. Гуляйте возле моря. Благо, я благодарю центральную власть, что она не совершила ошибку и не запретила нам выходить в трассе здоровья и дышать морем, как это было в первый локдаун. Это был, конечно же, бред полный, но они тоже, наверное, не знали тогда, как правильно поступать и закрыли нас по домам. Сейчас есть возможность выходить и дышать воздухом. Используйте эту возможность. И не теряйте дух. Это первое. И второе, пейте воду. И ведущих тоже прошу, пейте воду. Дякуємо за пораду. Ну і пам'ятайте, що тепер біля моря можна гуляти лише в масці. Такі вимоги Кабміну. Дякуємо, Сергію, за настанови, за позитивний настрій, за те, що долучилися. Сергій Проценко був з нами, спортсмен, тренер та громадський діяч. Тож, друзі, йдемо далі. Тим часом протягом дня журналістка Одеси Лайф Анна Мурадова здійснювала рейд історичними будівлями, які опинилися під загрозою продажу. Побувала вона і на вулиці Маразлівській, тож давайте дізнаємося результати її інспекції. Що ж, черговий об'єкт, навпроти якого ми зараз знаходимося, це Мерзліївська, 34. Хочу сказати, що цей об'єкт також потрапив до цього списку ймовірної такої, знаєте, великої продажі будинків, які в нас знаходяться в місті. Це, знову ж таки, пам'ятка архітектури. І от сьогодні, протягом усього дня, ми з вами їздили по таким будинкам, які от також потрапили до цього списку. Ще раз повторюсь та буду наголошувати на тому, що у цьому списку всього 11 об'єктів – і
от сьогодні на минулих об'єктах ми з вами були з депутатами Одеської міської ради та з депутатом Одеської обласної ради. От наразі ми знову ж таки з пані Ольгою, от яка вже більш детально пройдемось, давайте по всім цим об'єктам, де вони знаходяться і чому все ж таки важливо, давайте все ж таки підсумок, не допустити, аби ці питання, це питання пішло до порядку денного. Ну, смотрите, с 11 объектов, 9 объектов являются памятниками архитектуры, и 8 объектов находятся в центре Одессы, в историческом центре Одессы. Что недопустимо отдавать в частные руки. Достаточно большие объекты. Вот непосредственно Баранзлийская 34, 3145 квадратных метров. Также в этом здании есть придомовая территория на 2000 квадратных метров. Предлагают они оценочная стоимость ориентировочно $470 за квадратный метр. Естественно, будет новая оценка, но она не настолько будет выше, как сейчас рыночная стоимость такого же объекта в центре города. Скажіть, будь ласка, давайте от по адресам можете от показати оператору, де ці всі адреси знаходяться. Тому що я бачу, що це Дерибасівська, що це Софіївська, також ми з вами були на Канатній. Які ще адреси от потрапили? Можете сказати також нам? Троїцька, 43 попала. Це теж історичний центр. Канатна, 35-31, де ми з вами були. Морозлійська, 34. Також є два об'єкти на Ланжероновська, 24А. Це взагалі практично горсад. Практически все в центре. Единственный один объект на поселке Готовского, и то это пятиэтажное здание с лифтом. И на Градоначальницкое, там тоже фасадное помещение, 305 квадратных метров. И заметьте, оценка там $62 за квадратный метр. Конечно, она старая, за 2013 год будет новая оценка, но фактически на данный момент мы не знаем, по какой цене они хотят выставить это помещение в продажу. Я вас зрозуміла, ось таке питання, знаєте, ну не все буває так, як ми хочемо, так, і все ж таки, якщо це питання, воно пройде на сесію, яка буде, так, скажіть, будь ласка, які дії ваш і ваших колег, які вас підтримують, що ви будете робити? Конечно же, мы будем следить за оценкой, за процедурой по закону. Если оценка будет заниженная рыночной стоимости, то мы будем обращаться в соответствующие органы, это НАБУ и прокуратура. И все депутаты, которые проголосуют за этот вопрос, будут нести ответственность. Я вас зрозуміла, дякую. Що ж, колеги, в нас ось така ситуація. Це вже, знаєте, не перший будинок, який ми сьогодні проїхали. Ми почули, що дійсно цих будинків дуже багато, і майже всі це історичний центр нашого міста. Це Дерибасівська, це біля міськсаду. Хочу сказати, дійсно, те, що зараз ми знаходимося біля парку Шевченка, і це також такий, знаєте, досить гарний район нашого міста. І ось така ситуація склалася, що ймовірно ці всі 11 об'єктів можуть бути продані, проте ми за цією ситуацією будемо з вами слідкувати. І як тільки ну, буде, знаєте, вирішено це питання, що потрапить ось це питання, ось ці всі об'єкти до порядку денного, до сесії саме облради нашої, ми вам обов'язково повідомимо. Включення і терміново звертаємо вашу увагу, що зараз от просто за нами ви можете побачити це прямий ефір безпосередньо того, що відбувається зараз на морському узбережжі. З моря суне величезна хмара, щось таке неймовірно темне, можливо, це снігова, дощова, можливо, якась інша хмара. Отже, чекаємо якихось катаклізмів в Одесі природних, однак думаємо, що вони будуть незначними, адже все-таки це весна, а не якась там жахлива пора року, де накриє нас снігопадом. Так, дійсно, сподіваємося на найкраще, друзі, але все одно не розслабляємося. Зараз за прогнозом, все ж таки, близько 7 вечора очікується де-інде сніг. І зараз вже в деяких районах він розпочався і йде, тож будьте обережними, будьте уважними. Ну а ми, в свою чергу, повертаємося до теми руйнації одеської архітектури. І ведуча оперативного штабу Катерина Фуглевич сьогодні інспектує будівлі, які знаходяться в жахливому стані. Тож, Катю, вітаємо тебе ще раз. Розповідай, де ти зараз знаходишся.
Так, Вероніко, ну ми все ще знаходимося по саме вулиці Шилова, і тут дійсно виникла ось така інспекція. Ми навіть, я і не думала, що таке тут буде, але ось місцеві звертаються до оперативного штабу каналу «Одеса Лайв» з проханням допомогти, тому що у них дуже багато проблем ще з 1954 року, і бачимо, що фасади будівлі, ну, в занедбаному стані, і що скажуть нам зараз місцеві, ми вам якраз тут і покажемо. Добрий день, телеканал «Одеса Лайв». Представтеся, будь ласка, у прямому ефірі. Розказуйте про вашу проблему і чого ви звернулися до нас, як до каналу «Одеса Лайв». Ну що, за сколько лет вот этот наш дом. Ніхто нічого не робить. Як ми можемо звернутися до вас? Євгеній, Женя. Ніхто нічого не робить. Сам своїми силами от, кришу перекривали. Своїми силами каналізацію робили. От. Зробили бруствер, тому що вода, якщо сильний дощ. Давайте покажемо так з оператором, що ви зробили власними зусиллями та за власні тому кошти. Якщо трасу підняли вокруг, і вся вода стікає к нам во двор. Тече підвал під этот вот. Ми самі зробили, тому що. Тобто вода тече, коли погана дощі, погода, да. Сильні дощі. Сильні дощі, зараз вода затікає прямо в підвал. Так, тому давайте пройдемо, показуємо вже цей фасад також з оператором. А що з фасадом? Давайте подивимося. Ми бачимо, що ну ситуація ось оператором. Подивіться, будь ласка, що в якому стані, з якого року це вже триває, і що місцеві депутати ну тільки обіцяють, я думаю, що так? Да, да, тільки обіцяли, і все. Ніхто а що зверталися ви ж до ЖКСу чи до Суворівської районної адміністрації? Ну, вони говорять, робите все своїми силами, говорять, ми потім будемо розміщати, типу, за... Нас три рази носили в списки. Да, три підемо, покажемо, так? На перекритті вдома. Ага. Да. А скажіть, що ви тут з власними коштами також робили? Ну, що здесь, ремонт делали у парадної, ну, лет 10 назад. А що це за така страшна у вас, такі страшні двері? Трубу, кришу перекривали собственными силами, і не один раз. Тому що тільки осінь... Ось ця труба, я бачу, вона нова. Да, це своїми силами делали. Лет 7 назад ми. Лет 7 назад делали, своїми силами. Да. Так. Ну, там ЖЕК там возмещал частично какие-то, ну, деньги возвращал, ага. Типа за квартплату. Тобто ну, ЖКС равно... Пересипський йшов на контакт з вами? Ну, да. Они могут вернуть только строительные материалы. Часть, которые куплены, были по чекам в новой линии. Новой остальное линии. Они ничего не могут вернуть. Так. Новая линия уже не подходит. Уже не підходить нова лінія. Так, а скажіть, будь ласка, ви проживаєте ще в цьому ж будинку, так, по да. В іншій секції? Да. О, з якими проблемами ви стикнулися у власному будинку? Криша тече, там просто діра огромна. Двері у нас не було, ми за свій счет робили. Міняли повністю водопровод в домі. За свій счет, це все робилося. Не в квартирах. Не в квартирах. Вот трубу теж самі все за свій счет робили. Самі рели, самі покупали, нанимали чоловіка, він там щекотурив нам там стойну яму. А скажіть, будь ласка, що це у вас за просто прибудинкова територія в жахливому стані? Я бачу, що там просто каміння. Це робили ремонт каналізаційного люка, ага. Ще не закінчили. Не зарили, так, каналізаційний люк? Тут просто якісь такі бетонні конструкції просто лежать. Це ми зверху залазили. Щоб люк не украли. Ага, щоб люк не вкрали. А ось бачимо камінечко ось там. Скажіть, будь ласка, чи можете ви пересуватися? Так, ось тяжело. Я з коляскою хожу. У вас є тяжело. Дитинка? Да, у мене їх двоє маленьких. Угу. Очень тяжело. Двигатися там очень тяжело. Но если там нету этого камня, то там просто лужа огромная, которая доходит до двери и в ту сторону до следующего дома. А скажіть, до депутатів міської ради чи зверталися ви? Лично я – нет. Вообще, насколько знаю, дома обращались. Ага. Тобто ми бачимо, що хочу нагадати, що є така можливість подивитися, до якого депутата можна звернутися на порталі, на депутатському порталі. Тут треба просто записати свою вулицю і вказати номер будинку. Ну і ось що я знайшла, що це округ номер 8 і депутати тут Куценко Ірина Ігорівна, Лозовенко, Проценко Карпенчук та Головацюк. І я вже зв'язалася з Михайлом Карпенчуком, який готовий допомагати у цій проблемі. Ну, будемо дивитися, тому що я буду вже направляти запити відповідні і на департамент комунальної власності, і також до мера нашого міста, для того, щоб якось покращити стан і конструкції цих будівель змінилися. Ну і, власне, щоб завадити обвалам, тому що кожного дня ми бачимо, що у нас в нашій Одесі все обвалюється і обвалюється. І ось ми, як оперативний штаб каналу «Одеса Лайв», готові працювати та виправляти проблеми –
наших комунальників. Ну, а поки локдаун триває, ми все одно будемо телефонувати до директорів відповідних департаментів та ЖКСу і з тими запитаннями звертатися до них, чому за скільки років нічого не робиться. Ніякі закони не виконуються, адже ну просто потрібно щось змінювати. Подивіться, будь ласка, що ось тут, яка прибудинкова територія, якому жахливому стані. Ну, ми не будемо навіть заходити усередину, тому що тут проблеми такі ж самі, всі ті ж проблеми зі стелею, з дахом, все тече, просто обвалюється. Я подивіться на оці двері, які вони старі, занедбані. Подивіться, будь ласка, скільки тут проблем, ну, власне, як тут проживати, тут. Якщо ми бачили, що тільки пенсіонери тут живуть, так ні. Тут ще й молоді мами також хочуть також почувати себе добре. Тому, ну, власне, телеканал «Одеса Лайв» продовжує свою роботу, а ви, наші любі телеглядачі, телефонуйте до оперативного штабу каналу «Одеса Лайв» за номером 0800 305 048 та повідомляйте нас про ваші проблеми, а ми готові їх вирішувати. Оперативний штаб. This is life.